Швидкісний автобусоподяг тестували в китайському Чжучжоу. Новий транспорт вміщує 500 пасажирів, розганяється до 70 кілометрів за годину і може їздити без рейок. Дорожні знаки розрізняють спеціальні сенсори, а до локомотива чіпляють додаткові вагони. Запуск автобусопотяга дешевше, ніж нова інфраструктура. Для метро, пояснюють автори ідеї, розробка заощадить понад 150 мільйонів доларів.